Ще одна нагальна потреба – укриття. Нині їх інспектують по всій країні, бо взимку інтенсивність обстрілів може зрости. В якому нині стані бомбосховища? Детальніше про результати інспекції буду говорити з Тимуром Ткаченком, заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Пане Тимуре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного здоров'я! Дякую, навзаєм. Наскільки мені відомо, ви особисто проінспектували підготовку укриттів по Україні. От чи багато регіонів ви встигли об'їхати? І поділіться інформацією, що маємо на даний момент, якою є кількість облаштованих і придатних бомбосховищ, і яка це частка від потрібної кількості, аби убезпечити всі ці регіони жителів? Дякую за запитання. Дійсно, за час роботи на посаді заступника міністра я особисто об'їжджаю, дивлюся те, як проводяться роботи по приведенню до належного стану захисних споруд цивільного захисту. І хочу сказати, що ця робота зараз ведеться дуже активно. Люди на всіх рівнях влад, можна сказати, і на місцевому, і на обласному, і центральному опікуються цим питанням. Станом на сьогодні ми можемо констатувати, що офіційно в нас є 60,5 тисяч споруд у фонді захисних споруд цивільного захисту. Ці 60,5 тисяч укриттів дозволяють укрити приблизно половину населення України. Ми постійно отримуємо дані від ДСНС, одразу оновлюємо на нашому порталі «Залізне укриття». І хочу сказати, що дійсно робота ведеться настільки активно, що сьогодні можна говорити про такі показники, як майже 2,8 тисячі облаштованих укриттів тільки за останні два місяці цього року. Ми плануємо вийти на показник загалом по країні у 7 приблизно з половиною тисяч приведених до належного стану укриттів за 2023 рік. Сподіваюсь, 2024 рік буде ще набагато плідніше. Пане Тимуре, а от який регіон виявився найслабшим в облаштуванні укриттів і яка причина? І з іншого боку, а в якому регіоні, можливо, у вас навпаки дуже вразили модернізоване укриття? Дякую. Дійсно, в кожному регіоні є своя специфіка. Ми розуміємо, що показники найменші можуть бути саме в тих регіонах, де ми маємо тимчасово окуповані території. Разом з тим, важливо розуміти, що навіть на таких регіонах, навіть під час обстрілів продовжується вести роботи. Можу сказати, що нещодавно був на початку місяця у відрядженні в Херсоні. Хотів би відзначити роботу саме в Херсонській області. Там робота кипить, навіть незважаючи на те, що там досить складна безпекова ситуація, все одно ведеться робота, і нещодавно президент України був відмітив саме цей регіон. Близько 100 об'єктів буде приведено до належного стану за цей рік, і можу сказати, особисто бачив, що це відбувається дуже якісно. Дійсно, прифронтові області має бути пріоритетом, оскільки роботи ускладнюються через постійні обстріли. Разом з тим, людям вкрай необхідне укриття. Херсон, можна сказати, лідер в цьому питанні, оскільки там є модульні укриття, такі тимчасові рішення. Разом з тим, вони дійсно допомагають убезпечити людей. От про ці мобільні укриття, я так розумію, що їх саме направляють в прифронтові зони. А за рахунок чого фінансується цей проєкт? Питання модульних укриттів, насправді, воно дуже важливе, актуальне не тільки для прифронтових регіонів, але й для всієї України. Це може бути тимчасовим рішенням для тих об'єктів, шкіл, садочків, наприклад, де важливо, щоб були укриття. Разом з тим, неможливо побудувати нове. Тимчасове модульне може бути рішенням тимчасовим. Сьогодні це фінансування відбувається за рахунок місцевих бюджетів. І хочу сказати, що це приклад для інших регіонів, наприклад, Херсон той самий, як люди на місцях приймають оперативні, правильні, ефективні рішення задля того, щоб люди могли убезпечити себе. Хочу також акцентувати увагу, що сьогодні ці рішення працюють, і ми маємо приклади, коли люди дійсно зберегли своє життя за рахунок таких модульних швидкоспоруджувальних споруд. Тому саме такі області, як Херсонська, мають бути прикладом для інших регіонів. Пане Тимуре, от, але ж і є ті, хто не готують. І мова йде про приміщення, які належать не громаді,
а є приватною власністю. От цікаво, які інструменти є у влади, у прокуратури, аби примусити людину в приватній своїй власності облаштувати укриття? От, зокрема, така ситуація була у Харкові. Там укриття на 600 осіб і нічого не могли зробити. Ну, відкрили провадження по цій справі, але все ж таки 600 осіб, велике приміщення. І це належить підприємцю. Що робити? Дійсно, є такі випадки загалом в країні, їх немало. Багато захисних споруд цивільного захисту були в свій час вилучені з фонду і приватизовані, зараз знаходяться у приватних руках. Разом з тим, це сьогодні так само являється укриттями. І важливо розуміти, що така робота має постійно вестися відповідними відповідальними органами. Знаю багато прикладів, коли Державна служба з надзвичайних ситуацій спільно з прокуратурами місцевими ведуть активну претензійно-позовну роботу, доводять справи до судів, і вже суди зобов'язують таких власників привести до належного стану дані захисні споруди цивільного захисту. Це дієвий механізм, який мають сьогодні всі, хто відповідальні за це питання, використовувати, робити це якомога швидше, задля того, щоб привести до належного стану, задля того, щоб суди зобов'язали привести до належного стану ці укриття власників. Разом з тим, знову ж таки, акцентую увагу, це робота людей на місцях. Дуже важливо, щоб люди, відповідальні особи, вели цю роботу постійно і не забували, що укриття – це збережені життя. Пане Тимуре, я дякую за вашу участь у нашому ефірі, що знайшли час на розмову. Про спорудження нових укриттів та інспекцію вже побудованих ми спілкувалися з Тимуром Ткаченком, заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України.